Вітаємо вас! В ефірі на телеканалі СТБ інформаційний огляд за тиждень в програмі «Вікна Рівне». 59-та річниця Великої Перемоги. Дата не кругла, але пам'ятає порятований світ ту незгасну у віках звитягу з тим же щемом та щирою вдячністю, що й раніше. І віриться, що пам'ятатиме завжди. З нагоди славного Дня Перемоги у Великій Вітчизняній війні у Рівному відбулися урочисті збори громадськості. Як зазначалося на поважному зібранні, цей день золотими літерами вписаний в нашу історію. В ньому воєдино злились мужність і звитяга, самовідданість і самопожертва солдатів Великої Вітчизняної війни, партизанів, учасників визвольних змагань, трудівників тилу. На фронті, звичайно, було нелегко. Було нелегко, загинуло багато молодих хлопців, товаришів, які хотіли жити і будувати нове життя. День Перемоги – це водночас і День народної пам'яті, і День скорботи. Про героїв, які стали на шляху фашизму і зупинили його нестримний поступ. З кожним роком стають значиміші нетлінні цінності минулого, на яких тримається духовне життя нації, виховання нових поколінь, творення сьогодення і окреслення майбутнього. Дозвольте ще раз від імені обласної ради, обласної державної адміністрації, голови обласної державної адміністрації Миколи Петровича Сороку, всього депутатського корпусу обласної ради, від себе особисто, від міського голови Віктора Анатолійовича Чайки щиро привітати вас всіх святом нашої історичної величі з Днем Перемоги. Хай всім нам щастить! Слава Україні! Вже традиційні урочисті збори пошанування ветеранів Великої Вітчизняної війни відбулися в Центральній міській лікарні Рівного. Надія Кирилівна 17 років відчула жорстокий подих війни, під час якої працювала операційною сестрою в пересувному госпіталі. Каже, що кожного року з нетерпінням чекає на зустріч з друзями, аби побачитися, поговорити та згадати про тих, кого вже немає. І раді, що ми все-таки щось зробили для нашої країни, для нашої родини, що все-таки зараз мир. Діти спокійно ростуть, учаться, щоб ніколи вас, молодих, не коснулося те, що ми пережили. Щоб завжди на нашій землі був мир і процвітання. Понад 1500 гривень виділила профспілкова організація на проведення заходу. Кожного ветерана на святкову зустріч супроводжував транспорт. Звісно, були й подарунки. Це пакети з продуктами харчування. І навіть не зовсім сприятливі погодні умови не змогли зіпсувати святковий настрій. Що ця подія відмічається в всій нашій державі, це велика подія для всього світу. І міська лікарня також приймає активну участь для того, щоб шанувати людей, які заслужили перемогу. Значить, в нашій лікарні є 32 ветерани-учасники Великої Вітчизняної війни. Вони запрошені на це велике свято, яке ми проводимо разом з профспілковим комітетом, з спонсорами, які нам допомогли організувати цей прекрасний стіл. Проводимо його традиційно. Програма урочистої зустрічі була простою. Спочатку народний ансамбль «Оберіг» виступив зі своєю програмою. Далі частування всіх присутніх військовою кашою. І на кінець – фото на пам'ять. А він поліг за Україну неньку. З його грудей росте гінка лоза, згорьована як чаєчка старенька, а звіч, як свічки, скапує сльоза. Не випадково День Перемоги і День Матері відзначають в один день. Виховання психічно і фізично здорової молодої людини, починаючи з внутрішньоутробного періоду її розвитку, а також формування та підтримка громадських ініціатив в галузі охорони материнства, відродження української нації та захист підростаючого покоління – завдання Рівненської міської молодіжної громадської організації «Школа мам». Інстинкт материнства, як був закладений в жінці спокон віків Богом, так він і зберігається до цього часу. І функцію мами може нести тільки мама, тільки жінка. І я вже працюю майже 20 років в акушерстві і можу з радістю відмітити те, що зараз жінки стали народжувати і більше дітей, і крім того, що мами цікавляться процесом дітонародження, ми маємо по статистиці велику зацікавленість чоловіків.
створена за фінансової підтримки Європейського Союзу в рамках програми ТАСІС «Розвиток громадянського суспільства в Києві та обраних регіонах України», школа МАМ проводить індивідуальні та групові заняття для вагітних жінок та сімейних пар з метою підготовки до пологів, допомоги у догляді за дитиною після пологового відновлення. Оскільки, на жаль, процес дітонародження – практично він зводиться зараз до медичного акту. Тобто завдяки тим сучасним медикаментам, які є, завдяки розвитку техніки, власне кажучи, я маю на увазі ОЗД-моніторинг, який зараз широко рекламується і використовується лікарями, завдяки такому інтенсивному втручанню акт природній, той, який був завжди інтимний, він перетворився в суто медичний. Комфортний психоемоційний настрій, підтримка медичних працівників, вичерпна інформація – основи діяльності Рівненської школи МАМ. Програмою діяльності уряду Віктора Януковича поряд з відродженням усіх галузей вітчизняної економіки передбачено запровадження комплексу заходів щодо створення безпечних умов праці на підприємствах усіх форм власності. Що це дасть конкретно для нашого краю? Ми спробували дослідити цю тему. В охороні праці немає питань другорядних. Будь-яка недбалість коштує занадто дорого. Така точка зору членів Кабінету міністрів Віктора Януковича. Нині урядові намітки впроваджуються на місцях. У Рівному затверджено програму поліпшення стану безпеки, гігієни праці та виробничого середовища на 2004 та 2005 роки. Вона передбачає неухильне виконання керівниками підприємств усіх форм власності вимог з охорони праці, забезпечення працівників засобами індивідуального та колективного захисту, фінансування заходів з охорони праці, заміну зношеного обладнання. Фінансуватиметься програма в обласному центрі як з міського бюджету, йдеться про паспортизацію будівель, проведення модернізації, ремонту ліфтового господарства, профілактичні медичні огляди працівників бюджетної сфери, так і за кошти підприємств. А це атестація робочих місць та приведення їх у відповідність до вимог актів про охорону праці тощо. Коли з першою групою особливих проблем виникнути не повинно, то з другою не так просто. Не кожного підприємця змусиш витрачати гроші. Та для поліпшення стану справ найближчим часом уряд планує впровадити єдиний порядок проведення оглядів, випробувань та експертного обстеження виробничого обладнання. Нині експертна діяльність регламентується 17 відомчими нормативно-правовими актами, які нерідко суперечать один одному. Реалізація урядових планів дозволить підвищити рівень охорони праці та промислової безпеки за рахунок організації системи контрольних випробувань та оглядів обладнання. Соціально-економічний ефект, якого можна чекати від впровадження постанови, полягатиме в збереженні життя та здоров'я людей. Телебачення – цей стовбур масової культури насамперед є бізнесом з притаманним йому експансіонізмом, особливо в сфері його кабельного різновиду. Цілком зрозуміло, що з цього погляду не є винятком і наш рівненський край. Про стан та перспективи розвитку ринку кабельного телебачення у місті Рівному та області йшлося на нараді за участю представників керівництва Національної ради з питань телебачення і радіомовлення. Питання, що розглядалися, стосувалися управлінських, законодавчих та технологічних проблем галузі. До того, як Національна рада здійснювала таке масоване ліцензування, правоохоронні органи чомусь не цікавилися компаніями, які, по суті, займалися бізнесом, не маючи на те остаточних прав. Як тільки компанії стали, я називаю, білими, чистими, пушистими, починається дивний певний пресинг. Сьогодні в Україні послугами кабельного телебачення користуються до 20 мільйонів глядачів, які надаються 620 суб'єктами підприємницької діяльності різних форм власності. Щоправда, ліцензовано з них лише 400. Їхньою основною проблемою є оптимізація співвідношення ціни та якості, вирішення якої залежить від багатьох чинників, зокрема... Починаючи з першого каналу по 80-й канал, чим вищий номер каналу, тим менша глядацька аудиторія. Це пов'язано з тим, що більш сучасні телевізори мають більшу пропускну можливість, телевізори більш старих марок мають 12-21 канал, а найбільш захищені канали ми... розміщуємо там, де найбільша аудиторія. Поза увагою учасників наради залишилося питання змістовного наповнення програм кабельного телебачення. Притчі во язицях, який, видається, немає кінця.
Наразі це була остання інформація на сьогодні. З вами була Людмила Пшебільська. На все добре.